Українська народна казка «Півник та двоє мишенят». Жило-було двоє мишенят, круті верть, та півник голосисте горлочко. Мишенята було тільки знають, що танцюють та співають, а півнику досвіта встане, всіх піснею збудить та й до роботи береться. Ото якось підмітав у дворі та й знайшов пшеничний колосок. Круть, верть, став гукати півник, а гляньте, ну, що я знайшов. Прибігли мишенята та й кажуть, коли б це його обмолотити? А хто молотитиме, питається півник. Не я, говорить одне мишеня, не я, каже й друге мишеня. Я обмолочу, каже до них півник, і взявся до роботи. А мишенята й далі граються. Отже, обмолотив півник колосок, та й знов гукає. Гей, круть, гей, верть. А йдіть, ну, гляньте, скільки зерна я намолотив. Прибігли мишенята, треба, кажуть, зерно до млина віднести та борошна намолоти. А хто понесе, питає півник. Не я, гукає круть, не я, гукає верть. Ну то я однесу, каже півник, узяв на плечі мішок та й пішов. А мишенята й собі одна скачуть, у довгої лози граються. Прийшов півник додому, знов кличе мишеня. Гей, круть, гей, верть, я борошна приніс. Прибігли мишенята, пораділи. Ой, півничку, вже тепер тісто треба замісити та пиріжечки спекти. Хто ж міситиме, питає півник. А мишенята й знов своє. Не я пищить круть, не я пищить верть. Подумав-подумав півник та й каже, доведеться мені, мабуть. От замісив півник тісто, приніс дрова та розпалив печі. А як у печі нагоріло, посадив пиріжки. Мишенята й собі діло мають, пісень співають, танцюють. Аж ось і спеклися пиріжки. Повиймав їх півник, виклав на столі. А мишенята вже й тут, і гукати їх не треба. Ох, і голодний я, каже круть, а я, який голодний, каже верть. Та й посідали до столу, а півники кажуть, стривайте, настривайте, ви мені перше скажіть, хто знайшов колосок? Ти, кажуть мишенята, а хто його обмолотив? Ти вже тихіше відказують круть з вертем, а тісто хто місив, піч витопив, пиріжків напік. Ти вже зовсім тихенько, кажуть мишенята, а що ж ви робили? Що мали казати мишенята? Нічого. Стали вони тут вилазити за столу, а півник їх і не тримає. Хто ж у таких ледачих пиріжками пригощатиме?